це може бути вирішальний час для всіх нас. Тому ми намагаємося продовжувати нашу підтримку для України, як ви знаєте. З іншого боку, ми спостерігаємо ці переговори у Москві зі США. Я з нетерпінням чекаю почути від вас, яким може бути результат цих переговорів. І ми і надалі рішуче підтримуємо Україну та надаємо підтримку вашій країні, бо всі ми знаємо, що доля цієї країни – це доля всієї Європи. Отже, ось чому ми тут намагаємося зрозуміти, що ми можемо зробити. І ніхто не повинен сумніватися в нашій підтримці України, адже це те, за чим ми твердо стоїмо. Результат залишається відкритим. Я скептично ставлюся до деяких деталей, які ми бачимо в документах, що надходять зі США, але мусимо про це поговорити. Дякую. Дякую.